вдячний Юрію Назару, директору департаменту інформаційно-комунікаційних технологій Київської міської адміністрації та нашому шановному спікеру за те, що зараз це відбувається. Я думаю, зараз дуже доречно підтримати цей момент оплесками, для того, щоб все вдалося максимально добре. Ми сподіваємося, що цю мить можна сміливо назвати історичною, тому що коли два таких прогресивних чудових міста домовляються про співпрацю, це однозначно на кращі зміни в обох містах. І ми зможемо і далі обмінюватися найкращим передовим досвідом, щоб наші міста ставали комфортнішим місцем для життя. І ми варто підписали, вітайте! We just started like I think 3 months ago or 5 months ago to launch the first startup, the first program. And it's amazing that cooperation together with the municipality of Kiev and together with Israel, we can run everything and startups here. So good luck for everyone, and I wish that the next year we will meet like at least 10 startups that are already working here in the city. And it's amazing. Good luck. Thank you.